Василь Павлов, керівник експертної групи військових зв'язків з громадськістю Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони України, зараз з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо вас, Василю. Доброго ранку. Отже, з приводу того, що ми почули, про новий світовий порядок ніби й Путін заявляв, але хто вже особливо зважає на його заяви, те, що НАТО має продемонструвати зараз, і те, що воно мало продемонструвати останні 4 місяці, як би ви охарактеризували, побудують вони нову систему, чи принаймні проголосять її, чи ні? Я думаю, що тут, в принципі, слід дочекатися як сьогоднішніх результатів зустрічі у Рамштайні, так і зустрічі на Мадридському саміті, яке відбудеться наприкінці місяця. Головне, щоб дійсно, як каже міністр оборони, з'явилася рішучість у наших іноземних партнерів, з'явилася рішучість у НАТО для того, щоб не було повторення тієї політики умиротворення агресора, яка фактично призвела до Другої світової війни. Пане Василю, вибачте, тут важливий момент, я перепрошую, просто я про це і кажу, про рішучість дій, тому що якщо ми порівнюємо реакцію Європейського Союзу, скажімо, і НАТО, то Європейський Союз – це ж економічно-політичний союз, і там політики, ну, фактично ми бачимо, як якісно роблять свою справу. Не так, як би нам хотілося, можливо, але вони займаються політикою, так, і міжнародною дипломатією, як вони це бачать. Але НАТО – це ж безпековий альянс. І якщо є потенційна загроза для країн-членів цього Союзу, то чому вони, ну, так м'яко демонструють свою силу? Ну, це свідчить, знов-таки, про те, що, як казав міністр оборони, про те, що прагматизм європейських політиків виявився сильніше, ніж європейські цінності. Тобто вони оперують зовсім іншими категоріями, не тими, якими нам би хотілося. Тому що на даний момент фактично НАТО був безпековим союзом в умовах відсутності війни. На даний момент це перша війна на європейському континенті, до якої долучено НАТО як оборонний союз. І то вони намагаються будь-яким чином від цього уникнути. І всю допомогу, яку ми отримуємо від конкретних країн, а не від військового політичного блоку. Пане Василю, ви кажете, треба дочекатися третього Рамштайну, який станеться сьогодні, зустріч міністрів оборони. Між тим, Меркель абсолютно права в тому, що вона заявила, архітектура безпеки порушена. Ми бачимо вже тенденцію, ми розуміємо, про що йдеться. Нам головне зараз отримати важке озброєння. Чому ви кажете, варто дочекатися? Ви чекаєте якогось перелому? Ну, цього перелому чекають всі, і я просто не хотів би коментувати до того моменту, як будуть прийняті рішення. Ми знаємо наші потреби, потреби неодноразово озвучував президент України, якраз він в сьогоднішньому зверненні, він зазначив, що у нас є потреба в протиракетному озброєнні. Неодноразово озвучував потреби і міністр оборони, і головнокомандувач, це потреба в важкій артилерії. І в даний момент, на превеликий жаль, ми не здатні це собі забезпечити, і ми залежимо в даній ситуації від рішень наших партнерів. Тому, знов-таки, щоб не наврочити, я пропонував би дочекатися. Пане Василю, а якраз про те, чим можуть допомогти нам наші партнери. На 10% всього заповнені потреби нашої країни в цій війні, про це наголошують в Міністерстві оборони. Чому так мало? Ну, ви розумієте, що в даний момент ми орієнтуємося на що? Є наші потреби. Ці потреби ми можемо заповнити через наших союзників. Наші союзники, як ви з'ясувалися, що вони також не готувалися до цієї війни. І більшість техніки, яку нам можуть передати, вона фактично знаходиться в тому стані, що її неможливо відразу випускати на поле бою. Вона потребує обслуговування. З одного боку, це обслуговування проходить. З іншого боку, потужності навчальних центрів, де навчається наш особовий склад, також не безрозмірні. І все це має співпадати і в просторі, і в часі. Тобто немає ніякого сенсу відправляти одну гармату чи підготовлений один розрахунок до неї. Це має бути повний комплект, це має бути... А також і резервний комплект для того, щоб якщо хтось буде поранений, якщо хтось загине,
Все це має діяти в комплексі. І не може бути постачання, там, як джерельце маленьке по одній по крапельці. Це має бути повноводна ріка, тоді вона дасть результат, тоді вона прорве греблю. Коли ми говоримо про те, що на 10% забезпечені ми, і це говорить керівництво нашої держави, ви можете проаналізувати відкриті дані і сказати, а скільки техніки важкої противника ми знищили? Техніка – це теж не безкінечна повновода ріка, це конкретні одиниці. Ви можете нам сказати хоча б у відсотках про це число? Ну, на даний момент ми знаємо, що ми знищили більше 50% техніки, яка призначена для, була для вторгнення. Все інша техніка, яка зараз в них перебуває на складах, її повністю облікувати неможливо. Такої даних таких немає навіть країн НАТО. Ми можемо оперувати цифрами, які були, наприклад, на завершення Радянського Союзу, що танкове угрупування Радянського Союзу це було приблизно 40 тисяч танків. З цих 40 тисяч танків на даний момент у нас знищено більше 1400. Це те, що знищено. І ми не знаємо, скільки їм вдалося відтягнути з поля бою і відновити чи не відновити. Але також ви відокремлюєте бачимо, техніку загалом всю російську і техніку, яка мала бути використана для вторгнення, правильно? Ви кажете, для вторгнення 50% ми знищили. Да, те, що було для вторгнення, це одне, але є ще величезні запаси техніки, величезні бази зберігання, з яких вони можуть її дістати. Але база – це не та техніка, яка відразу візьме і поїде. На базах, ми розуміємо, там теж крали. На базах вона законсервована, заморожена. На базах можна роки витрачати на те, щоб привести її в належний стан. Абсолютно правильно. Це не та техніка, яка от сьогодні прийнято рішення її кинути, вона завтра буде на полі бою. Ні. По-перше, ці бази знаходяться доволі далеко від території України. Це головним чином там Урал, Сибір. Умови зберігання їх – це відкриті площадки. На цих площадках вони піддавалися, ну, скажімо так, впливу природних факторів. Те, що ви кажете, протягом майже 30 років ця техніка реально розкрадалася, тому що є випадки, коли з броньованих машин були зняті всі прилади оптичні, всі прилади наведення, і вони були абсолютно небоєздатними. Ті танки, знов-таки, які ми бачили, Т-62 і Т-72 перших модифікацій, вони просто перебувають у жахливому стані. Навіть та трофейна техніка російська, яку ми зараз маємо, споглядаємо, її технічний стан в наших спеціалістів викликає ну, просто жах. І так само, наприклад, в трофейних артилерійських гарматах майже повністю спрацьовані стволи. Тобто це означає, що ресурс використання цих стволів є дуже-дуже малий. І відповідно і точність таких гармат є незначною. Чому вони, власне, використовують тактику вогневого валу для того, щоб перекрити точність пострілу, перекрити масованістю пострілю? Пане Василю, наостанок тоді, з усього, що ми з вами проговорили, і очікування від «Раймштайн-3», і НАТО з своєю новою доктриною, якщо її можна так назвати, і тим, що відбувається зараз на фронті, ми можемо хоча б приблизно чи тенденційно проаналізувати і спрогнозувати, що найближчі тижні буде на фронті? Найближчі тижні на фронті буде приблизно, я так думаю, та сама ситуація. Це буде утримання наших позицій Збройними силами України. Це будуть чисельні спроби прориву росіян по лінії фронту на тих ділянках, які для них є важливими. Вони визначаються у зведенні Генерального штабу фактично щодня. І в даній ситуації буде також вирішуватись те, наскільки швидко ми отримуємо підтримку, наскільки швидко вона потрапить масовано у війська, а також наскільки швидко вони зможуть підтягувати свої резерви і відповідно якість і кількість їх резервів. Зрозуміло, спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Василь Павлов, керівник експертної групи військових зв'язків з громадськістю Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони України, був разом з нами.